Вітаємо на оглядовому каналі Gesit.com. А ви знали, що компанія Asus розробила нове покоління своїх RSO разом із Aesetic? Усередині них працює помпа 8-го покоління з трифазним двигуном, який повинен забезпечувати більш високий потік із меншим рівнем шуму, порівняно зі старим поколінням. Діапазон її швидкості становить від 800 до 2600 обертів на хвилину. Що з цього вийшло та які температурні значення очікувати? Дивіться далі. Мова йде про модель Asus ROG Rio 3 в 360-мм версії з підсвічуванням. Знайти її у продажу ви можете за ціною близько 14,5 тисяч гривень, а це аж $380 на хвилиночку. Давайте більш детально ознайомимося з її характеристиками. Система охолодження упакована в картонну коробку у фірмовому стилі бренду ROG із зображенням самого пристрою на передньому боці. А от на зворотному знаходиться докладна специфікація і опис основних переваг моделі. У комплект постачання, крім радіатора з водоблоком та трьох вентиляторів, входить ще багато чого. Повний перелік ви бачите зараз на екрані. А ми відзначимо окремо всі компоненти кріплення для актуальних платформ, розгалужувачі живлення, посібник користувача, багаторазові липучки-органайзери і наліпки. Конструкція системи охолодження в цілому абсолютно стандартна, без сюрпризів. До її складу входить пара звичних елементів – помпа і радіатор. Між собою вони пов'язані двома гнучкими шлангами в нейлоновому оплетенні довжиною 400 мм. Водоблок з алюмінію та пластику виконаний у вигляді циліндра, який має скляну вставку на верхній частині. У ній, до речі, розміщений точковий дисплей Anime Matrix LED. Габарити водоблока з урахуванням кріплення 89x89x67 мм, а без них його діаметр 76 мм, тому можете не турбуватись про сумісність і будь-які проблеми при збірці. Боковина водоблока має рельєфну поверхню у вигляді маленьких квадратів. Шланги приєднуються Г-подібними фітінгами, які можна повертати в межах 120 градусів, кожен у свою сторону від вертикалі. Всередині розмістилась помпа 8-го покоління від Aesetic з діапазоном швидкості від 800 до 2600 обертів на хвилину, який регулюється за допомогою шин. Для його підключення використовується стандартний 4-контактний кабель без оплетення довжиною 32,5 см. А ось для активації підсвічування потрібно підключити другий 90-сантиметровий кабель до USB 2.0 на материнській платі. Основа водоблоку мідна, має форму квадрата із заокругленими кутами розміром 56x56 мм. Зафіксована вона 8 гвинтами Torx. Шліфування тут йде концентричними колами від центру. З коробки на основі має бути нанесена термопаста. Алюмінієвий радіатор має розміри 399x120x30 мм. У бокових ребрах жорсткості можна побачити три набори посадкових отворів для 120-мм вентиляторів. Конструкція радіатора включає 14 повздовжніх каналів, по яким тече холодоагент. Між ними запаяні безліч ребер стрічкового типу. Їхня товщина становить 0,1 мм, а середня відстань між ними близько 1 мм. У результаті отримуємо щільність ребер на дюйм на рівні 21 FPI. Вага RSO без вентиляторів – 1138 грамів. На одному з торців радіатора знаходиться наклейка з серійним номером і штрих-кодом, а також місце виходу двох фітингів, на які напресовані шланги. За обдув радіатора відповідають три вентилятори Asus ROG AF12S ARGB, корпус яких з чорного пластику, а лопаті – напівпрозорого білого. Згідно з офіційними даними, вони підтримують шим регулювання швидкості обертання у діапазоні від 600 до 2200 обертів на хвилину, із максимальним рівнем шуму не більше 36,5 акустичних дБ. Заявлений максимальний повітряний потік знаходиться на позначці 70 CFM або 119 кубічних метрів на годину. А статичний тиск при цьому досягає 3,88 мм водяного стовпчика. Пластикова рамка кожного вентилятора має по кутах гумові демпфери вібрації з обох сторін. Для подачі живлення вентиляторів використовуються 4-контактні кабелі без оплетення довжиною 32 см, а для їх підсвічування – 34 см. Для роботи останнього материнська плата повинна підтримувати хоча б одну колодку Addressable LED.
бо звичайні роз'єми для світодіодних стрічок не підходять. Кріплення пропелерів до радіатора здійснюється за допомогою довгих комплектних гвинтів. Зібрана система разом з вентиляторами має товщину 59 мм. Система охолодження Asus ROG Rio 3 360 ARGB сумісна з усіма актуальними процесорними роз'ємами, включно з найновішими AMD AM5 та Intel LGA 1700. У комплекті є дуже докладна і максимально зрозуміла інструкція зі встановлення. Ми ж покажемо приклад для останнього. Починається все з пересування пластикових фіксаторів на рамці у потрібне положення та прикладання її до відповідних отворів кріплення на звороті материнської плати. Після цього з фронтальної сторони потрібно вкрутити в фіксатори гвинтові опори. Для монтажу на сокет LGA 1700 обираємо гайки без смуги. Тут будьте уважні, адже в наборі є подібні для інших платформ. Так от прикручуємо 4 гайками на місце водоблок, під'єднуємо його до живлення і USB, щоб працював дисплей Anime Matrix. Бажано розміщувати шланги системи охолодження знизу. Як бачите, все максимально просто і зрозуміло. З активною ілюмінацією RSO виглядає дуже приємно. Для управління підсвічуванням і вбудованим точковим дисплеєм Anime Matrix потрібна фірмова утиліта Armory Crate. У ній можна буде обрати наперед заготовлені картинки та анімації з налаштуванням їх під себе, або ж створити власні. Також доступна можливість показу на вбудованому дисплеї слайд-шоу або підключення анімації музичного еквалайзера в такт музиці. Ну і, звичайно, можна використовувати екран для відображення системних показників, таких як температура та інших. Налаштування кольору та ефектів підсвічування вентиляторів також здійснюється тут. Протестувати систему охолодження нам допомогла наступна система. Зазначимо, що під час тестування у BIOS материнської плати нами було відключено ліміти за допомогою Asus Performance Enhancement 3.0. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 5100 МГц та напруга 1376 В. А от при Stress FPU частота процесора 5000 МГц та напруга 1368 В. Виходячи із отриманих значень, бачимо, що Asus ROG Rio 3 360 ARGB показує кращі результати, ніж подібне трисекційне RSO EKWB EKIO 360D RGB, навіть при 1100 обертах на хвилину. Якщо ж подивитися на показники 240-мм варіанту, то тут різниця куди помітніша. Збільшені розміри радіатора та додатковий вентилятор дозволяють отримати трохи кращі показники при значно меншому рівні шуму. Або ж різницю аж до 10 градусів при однаковому числі обертів та приблизно рівному рівні шуму у найгарячішому сценарії. А тепер про ще один важливий показник – рівень шуму. З акустичної точки зору краще не перевищувати позначку в 1500 обертів на хвилину. А більш продуктивні режими підійдуть хіба що для розгінних експериментів. Рідинна система охолодження Asus ROG Rio 3 360 ARGB відмінно впишеться до складу потужного ігрового ПК. З її високою продуктивністю важко посперечатись. Тому у порівнянні з іншими трисекційними рішеннями маємо або перевагу в 1,7 градусів, або аналогічну ефективність при значно нижчому рівні шуму. Для вентиляторів, як і у більшості RSO, при постійному використанні краще не перевищувати значення 1500 обертів на хвилину, щоб не було занадто гучно. Пожертвувати цим акустичним комфортом можна лише заради покращення ефективності охолодження під час експериментів. Ну а про надійність свідчать 6 років гарантії від виробника. Поціновувачі ілюмінації вона порадує дисплеєм Anime Matrix LED та яскравим підсвічуванням вентиляторів. Але є важливий нюанс. Для роботи підсвічування материнська плата повинна мати хоча б одну колодку Addressable LED. Тож, якщо ви власник просторого корпуса, який передбачає установку 360-мм водянки, любите підсвічування і відносно тихі вентилятори, то Asus ROG Rio 3 360 ARGB виглядає досить перспективним варіантом для більшості сучасних потужних процесорів. Слухайте, річ класна, а чи не лякає вас її вартість? Дякуємо за перегляд. Не забувайте про вподобайки, змістовні коментарі, підписку на канал і рекомендацію нас друзям.
На все добре, миру і добра. Все буде Україна.